Петро Лисюк працює продавцем на Дубівському ринку з 2003 року. У нас закупляється вся область. Приїжджає навіть Черновицька, Тернопільська, Вінницька область, Хмельник, то там дуже багато підприємців приїжджає, які обезпечують магазини для того, щоб продавати людям товар. А виходить, що якщо наш ринок закритий, що село, де має закуплятися? За товаром для магазину приїхав з Городка Анатолій Буцький. Придбав макарони, крупи, печиво, цукор та борошно. Каже, таке найбільше купують. Чоловік вважає, потрібно, аби оптовий продуктовий ринок працював. Законної підстави для закриття немає. Можливо, треба обмежити доступ людей, які приходять просто придбати якісь товари одиночні, але оптовики мусять брати тут, бо інакшого виходу немає. Якби закрили ринок, ну я навіть не уявляю, чим і де можна було брати товари і наповнювати магазин. Продуктовий магазин. Анатолій Місько працює на продуктовому ринку в Красилові. Каже, там його закрили. В Красилові проблема. Магазин не працює та ринок не працює. І яка різниця між продуктовим кіоском і продуктовим магазином? Різниці немає. Підприємець вважає, якби працювали продуктові ринки, були б менші черги в магазинах. Зменшиться кількість людей біля кожного магазину. Ви подивіться, стоять черги, двері закриті, закриті, два чоловіка заходять. Ми відкриємося, то тих самих два чоловіка прийде до нас. Менше людей буде на свіжому повітрі, менше це вірогідність захворіти, ніж в закритому приміщенні. Продавчиня Тамара Онищук каже, найбільше купують крупи та макарони. Ми торгуємо крупами, вермішелями, общим продуктами, хлібом всім. І, ну, так як з районів всіх і з області приїжджають нас, бо в нас оптовий базар. Людмила Жуковська розповідає, прийшла на ринок, аби придбати продукти собі та сусідам. Таке елементарне. Трошки цукру, трошки макаронів, трошки оселедця. Добре, хоч тут працює. Ну де ми можемо її в ті маркети, і там, по-перше, все дорожче. Якщо береш отак, як я сьогодні, то я врешті-врешті якихось майже 100 гривень виграю. Бо я всього потрошки олії, так, ну 100 гривень комусь це смішно сказати. На сьогодні це ніби гривна, але для нас багатьох це якісь кошти. Директор з економіки ТОВ «Хмельницька універсальна компанія» Віталій Домітрачук каже, юридичного суб'єкту такого, як ринок Дубове, не існує. ТОВ «Хмельницька універсальна компанія» орендує дві земельні ділянки у міської ради. Це ще з початку 2000-х років. Згідно одного договору оренди, ми орендуємо земельну ділянку для облаштування торгівельного майданчика. На сьогоднішній день не існує жодного законодавчого акту, жодного документа, який би забороняв діяльність продуктовим магазинам, які ви бачите тут. Ще раз наголошу, ринкова торгівля з автомобілею припинена на виконання цих постанов. Додає, сьогодні працюють тільки продуктові магазини. Під час карантину в приміщення заходять по двоє працівники та покупці в медичних масках. Всі продавці, ви могли в цьому самі пересвідчитись, і зараз можете зайти подивитись, вони всі в масках, вони всі в рукавичках, всі проводять дезінфекцію. Проводять дезінфекцію не тільки самі орендарі, щоденно проводимо дезінфекцію і ми, власники території. Відповідно до рішення комісії з надзвичайної ситуації, прийнято рішення зобов'язати міські ради закрити продовольчі ринки, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, ринок Дубове працювати не повинен. Що стосується магазинів, які розміщені на території, то Андрій Бондаренко зазначив. Ринок, в принципі, не може працювати повністю. Що стосується, чи є там магазини, чи не є там магазини, це не комунальна власність, нас це не цікавить. Нехай якби розбирається керівництво ринку з тим. Задача сьогодні поліції – це забезпечити виконання вимог уряду і обласної державної адміністрації відповідно виконкому міської ради. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.